Перекрили трасу, щоб врятувати міст. Миколаївські активісти заблокували проїзд великовантажного транспорту Широкобальським мостом. Адже перегружені фури руйнують не лише мостове покриття, ігноруючи знак, який попереджає про недопустимість проїзду транспорту важче 25 тонн. На акцію протесту зібралося близько 20 активістів та місцеві жителі, обурені тим, що вантажівки вагою понад 40 тонн розбивають Широкобальський міст, не розрахований на подібні навантаження. На даний мост документації технічної нету. Вона зникла, або її украли, ну, вони не знають, де вона знаходиться. Тобто на нього нету. Неізвісно, коли він построєн, ким, із чого і коли він може рухнути. На знак протесту люди вийшли на пішохідний перехід і заблокували рух для фур. При цьому протестуючі пропускали легкові машини, маршрутки та інший невантажний транспорт. Активісти таким чином намагаються звернути на проблему увагу місцевої та обласної влади. Мінімум два об'їзди їх існують. Це з Херсонського шосе поворот на Сандору і вдоль села, не заїжджає в село Ніколаївське. Там десь около полутора кілометрів, півтора. Эта дорога идет вдоль поля, за домами села. Там можно пройти с грейдером, где нужно засыпать щебеночки, и это сокращает первый им путь на 15 километров. И, соответственно, уходят грузовики, они не заезжают, вот как они заезжают по космонавтам, мира, они сюда вообще не едут. Ще одна об'їзна дорога існує через Балабанівку, але водія вантажівок на підприємствах прописують саме той маршрут, який пролягає через Широкобальський міст. З огляду на те, що вантажні машини можуть рухатися в межах міста лише вночі, в інший час вони простоюють під вікнами жителів Широкої Балки. Придорожне, як би, не обустроєно, не предназначено. Городські служби не займаються цим питанням. Вот. То есть, понимаете, это ну, проблема большая. Житель жалуется о том, что запах идет, мусор везде. Вже за дві хвилини після початку акції на місце приїхала патрульна поліція, яка перенаправляла хури до АЗС на відстій по вулиці Старокріпосній. Деяких розгортали і відправляли назад. Не всі водії погоджувалися з діями активістів та правоохоронців. Куди їхати? Чого не забрали? Чого не показували? А ну, возьми машину и покажи. А давайте объезд. Вы мне раздолбаете этот мост, и я не смогу ездить на своей легковой машине. Покажи, давай поедем и покажи объезд. Нам сделали объезд, вот сейчас направо, и сразу направо. Мы сейчас, если стоим для того, чтобы власть сделала объезд прямо с Шевченкова через поле на Никотер, мимо города, по полям. Как вы нам помогаете? Вы уже нас задержали, уже график нарушили. Мне, я понимаю, а представьте, что мост сегодня рухнул. Все, куда вы поедете? Ну, не знаю, мы закроем, поставим машины, едем там. Нормально, а там вы не знаете, да? Мы же говорим, ну, нема нам альтернативы, ребята, нет у нас альтернативы. Да мы хотим, чтобы власть собралась, областная и городская, и дала эту альтернативу. Активісти сподіваються, що ця акція протесту змусить владу міста і області сісти з активістами і перевізниками за стіл переговорів, щоб розробити план спільних дій. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.